the kids out of their coats, but wait, the babies haven't been born. Сонячний промінь, що перший прослизає крізь фіранки, заряджає нас теплом на весь день. Взимку, як ніколи, ми прагнемо зберегти його в собі і в усьому, що нас оточує. З турботою про ваш затишок та гарний настрій, студія Triumph Decor презентує нову колекцію тканин. Тепла, кольорова гамма, спокійне, ніжне, квіткове забарвлення, натуральні тканини, легкі тендітні компаньйони, насичені кольором, гардини. За думкою професіоналів текстильного дизайну, легкі штори в спокійних тонах створюють в інтер'єрі відчуття елегантності. В своїй роботі дизайнери студії втілюють атмосферу затишного заміського будиночка. Легкий літній настрій захистить вас від зимової прохолоди. Дизайнери студії з витонченим смаком довершують будь-який інтер'єр. Знаходять вдалі засоби, щоб підкреслити загальний стиль чи приховати недоліки. Корисна порада від професіоналів. У великих приміщеннях добре виглядають тканини з великим малюнком. Чим менше простір, тим дрібніше повинен бути малюнок. Triumph Decor піклується, щоб ви завжди приходили не просто в будинок, а додому. Розкіш, яку ми даруємо, непомітна, але вона завжди відчутна.